Харчування та засоби гігієни для найменших безкоштовно роздавали в Южному. Дитячі суміші, пюре та підгузки надав благодійний фонд «Олімпійське коло». Гуманітарний вантаж призначений для малюків до 1,5 року. Видача пакунків відбулася за завчасно складеними списками бажаючих. У нас вже така традиція, ми звертаємося до голів ОСББ, які знають, чим живуть і як живуть мешканці їх будинків, і вони формують списки, і в тому числі і списки з сімей, які мають діток віком від 6 місяців до 1,5 років. І по цих списках ми їх всі обробляємо і будемо надавати цю гуманітарну допомогу. До видачі волонтери сформували більше сотні пакунків з допомогою. Про їх вміст отримувачі в більшості відгукуються позитивно. На якість харчування нарікань немає. Ну, вот эти пюрешки подходят, вот тут от 8 месяцев мы их кушали. Сухие смеси первый раз нам такие дали, нам давали другие, ребенок ел без проблем. Ну, все хорошо. Аби отримати гуманітарну допомогу, можна звернутися до голови ОСББ свого будинку з проханням включити у відповідний список на отримання допомоги.